Головнокомандувач Валерій Залужний подякував західним партнерам за надані системи протиповітряної оборони, які нині збили рекордну кількість кінжалів, але наголосив, що Україна потребує більше ефективної протибалістики зброї, адже немає жодних підстав вважати, що Російська Федерація зупиниться. Про це повідомив головнокомандувач СУ, генерал Валерій Залужний, у соцмережі Х. Пряма мова. Сьогодні повітряні сили Збройних сил України збили 10 із 10 російських аеробалістичних ракет Х-47М2 Кинджал за допомогою системи Патріат. Це рекорд. Якби ракети влучили в ціль, наслідки були б катастрофічними. Дякуємо партнерам за зенітно ракетні комплекси. Немає жодних підстав вважати, що ворог на цьому зупиниться. Тому нам потрібно більше систем та боєприпасів до них.